витоку персональних даних не сталося. Нічну кібератаку на державні сайти розслідує СБУ і служба зв'язку. Більше читати і підтримувати бізнес. На що українці витрачають свою вакцинальну тисячу? Військові з Вірменії, Таджикистану та Киргизстану покинули Казахстан. Росіяни додому не квапляться. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Витоку персональних даних українців під час хакерської атаки на державні сайти не було. Про це повідомили у Службі безпеки України. Також зауважили, що зломники не змінили внутрішнього контенту сайтів. Крім того, оперативники навмисно від'єднали деякі ресурси, коли почалася цифрова атака. СБУ і Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації спільно з відповідними органами державної влади розслідують інцидент і збирають докази злочину. З метою недопущення поширення атаки на інші ресурси, а також щоб локалізувати технічну проблему, тимчасово призупинено роботу низки інших урядових сайтів. Більшу частину постраждалих державних ресурсів вже відновлено. Інші будуть доступні найближчим часом. Глобальну атаку на сайти держустанов невідомі вчинили сьогодні вночі, зокрема Кабміну, ДСНС, МЗС, навіть інтернет-сторінка Дії постраждала. Ось таке повідомлення з антиукраїнськими залякуваннями з'явилося на сторінці Міністерства закордонних справ українською, російською і польською мовами. Авторський стиль брутальний, однак до українців нападники чемно звертаються на ви. На сайті Дія просто зазначено, що ресурс тимчасово недоступний, з додатком для смартфонів наразі все гаразд. Речник МЗС прокоментував ситуацію, зазначив, що фахівці працюють над відновленням роботи інтернет-ресурсів. Також відомо, що за справу взялася кіберполіція. Успішний запуск супутника Січ-2-30 може дати зелене світло для запуску групи таких апаратів, які допомагатимуть українській економіці та армії. Про це заявили у Державному космічному агентстві. Напередодні компанія SpaceX відправила супутник на орбіту. Запуск відбувся на мисі Кеневерал у Флориді. Процес транслювали онлайн на YouTube-каналі компанії Ілона Маска. Супутник Січ розробляли в рамках національної космічної програми. Він буде знімати поверхню Землі та моніторити іоносферу. В останній український супутник виводили на орбіту влітку 2011-го, але за рік із ним втратили зв'язок. Запуск нового апарату допоможе заощаджувати чималі гроші, бо зараз, наприклад, Україна змушена купувати багато розвідданих із космосу для військових. Ми отримуємо не тільки від партнерів інформацію, а дуже хочеться нарешті отримати самим, мати свою власну інформацію. Це дуже важливо. Не тільки те, що нам пропонують, а все, що ми зможемо бачити. Петро Порошенко готовий повернутися в Україну і навіть стати перед судом. Про це п'ятий президент повідомив журналістам чеського телеканалу «Настоящее время». Щоправда, політик висловив переконання, що за ґратами не опиниться. Мовляв, чинна влада треба бути спочатку пояснити суспільству і довести Фемідій, у чому саме полягає державна зрада Порошенка. Генпрокуратура закитає йому сприяння тероризму, справі про незаконне постачання вугілля з окупованих районів Донбасу. Печерський райсуд столиці раніше ухвалив рішення про арешт майна політика, а також про його затримання і доправлення до суду для обрання запобіжного заходу. При збройній агресії ми провели величезну кількість наступальних реформ, і уж точно не вам мене лякати, і мені не вас боятися. У Євросоюзі ще на півроку продовжили економічні санкції проти Росії. Відповідне рішення ухвалили через дестабілізаційні дії з боку РФ проти України. Ці заборони вперше запровадили в липні 2014-го. Вони спрямовані на обмеження доступу до ринків капіталів ЄС для певних російських банків і компаній, а також унеможливлюють фінансову допомогу для російських фінансових інституцій. Окрім того, санкції блокують прямий або непрямий імпорт, експорт та передачу всіх матеріалів, які стосуються оборони. А от у Сполучених Штатах спроба застосувати санкції проти Північного потоку-2 успіху не мала. Сенат країни відповідний проєкт закону відхилив. Документ, підготовлений сенатором Тедом Крузом, мав зобов'язати американського президента запровадити обмеження проти усіх посадовців та структур, пов'язаних із новим російським газогоном. Натомість до розгляду прийняли альтернативний законопроєкт, що передбачає широкі санкції проти російських урядовців та військових, а також банків, якщо Москва розпочне
військові дії проти України. Володимир Зеленський провів переговори з Борисом Джонсоном. Телефонна розмова із прем'єром Великої Британії відбулася ввечері. Про це глава держави повідомив на сторінці у Твіттері. Йшлося про безпекову ситуацію навколо України і можливі дії з деескалації конфлікту на Сході. Президент подякував британському посадовцю за незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Про деескалацію на українських кордонах говорили і у Відні. В австрійській столиці відбувся останній раунд безпекових переговорів Заходу з Москвою. Засідання Росія ОБСЄ. Ризик виникнення конфлікту західні країни вважають дуже високим. Про все докладно Олена Абрамович. Європа так близько до війни, як ніколи. Таку думку на засіданні постійної ради ОБСЄ висловив польський міністр закордонних справ. Польща саме розпочала річне головування в Організації з безпеки і співробітництва в Європі. І ця перша зустріч стала останнім раундом у перемовах Заходу з Росією цього тижня. Схоже, ризик виникнення війни в зоні ОБСЄ зараз більший, ніж будь-коли за останні 30 років. Представники 57 країн-членів ОБСЄ здебільшого зачитували свої позиції з аркуша. Жвавої дискусії не вийшло, але думка більшості була зрозуміла. Необхідно терміново знизити напруження довкола українських кордонів. Нам необхідно бути одностайними. Це стало темою наших дискусій учора і буде предметом розмови сьогодні. Треба мати спільну позицію і говорити злагоджено. Позицію щодо неготовності йти на поступки Москві Захід чітко висловив на раді Росія-НАТО напередодні. Ні щодо розширення блоку, ні щодо відведення військ із східних країн. І той факт, що російські сили цими днями активізували рух поблизу українських кордонів, не інакше, як спроба тиску. Це частина тиску, складова демонстрації сили на переговорах. Ми не повинні вести перемови під тиском. Саме такою є ситуація. А в Москві заявили, тиском, власне, займається Захід, намагаючись зобразити Росію як агресора. Війська Федерація переміщує в межах своїх кордонів і не збирається обговорювати це з НАТО або США. Міністри оборони ЄС обговорили ще одне важливе питання – проєкт європейської оборони під назвою «Стратегічний компас». Один із його пунктів після останніх правок передбачає більшу підтримку східним партнерам, зокрема й Україні. Документ мають затвердити в березні. Кілька тижнів тому в Брюсселі ухвалили ще один механізм. Він дозволяє Євросоюзу вже цього року надати безпекову допомогу Україні, Грузії і Молдові. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Індар». Минулої доби на сході України ворог двічі порушував режим тиші із застосуванням забороненого озброєння поблизу Причепилівки. Противник обстріляв українські позиції із мінометів 82-го калібру, а неподалік станиці Луганської застосував важкі міномети 120-го калібру. Втрат серед військовослужбовців немає. Сьогодні зранку ворожих атак не зафіксовано. Чергову хвилю ковіду в Україні прогнозують на лютий, і найпоширенішим буде штам омікрон, вважають у МОЗі. Там оновили дані про цей різновид коронавірусу. Вже відомо, що він більше вражає молодь, має менший інкубаційний період і майже втричі заразніший, ніж дельта. Минулої доби в Україні зафіксували майже 10,5 тисяч нових ковід-інфікувань. 1600 хворих довелося ушпиталити, 140 людей померли. Одужали понад 7 тисяч повністю вакцинованих в Україні, близько 14 мільйонів 70 тисяч громадян уже вкололи бустерну дозу. Тисяча, що надихнула на читання. Українці вже витратили мільярд гривень із державних щедрот і здебільшого на книжки. Втім, не лише на них. Які ще послуги і товари зацікавили людей, рейтинг покупок на ковідну тисячу склала Ярина Марків. Про життя, сім'ю та кохання. І так майже 8 років. Хоча в доробку Ірини Говорухи вже 10 романів, видаючи кожну нову книгу, переживає, чи смакуватиме вона читачам. Пекар пече булки, він знає, що в нього вийде. Він чітко знає, який буде смак. Я ніколи не знаю, який смак буде моєї книжки. А рецепт приготування їжі для душі завжди влітає в копійку. Прожити на заробітну платню письменницьку нереально, неможливо. Тому ми працюємо з чоловіком вдвох. Вакцинна тисяча спрацювала. Державі вдалося не лише підштовхнути українців активніше щепитися і читати, а й підтримати бізнес. Люди дзвонили нам і казали,
Почекайте трохи, ми дуже хвилюємося, щоб книги не закінчилися. Ми вакцинуємося, отримуємо 1000 і зараз купимо книги у вас. До речі, книги очолюють рейтинг покупок на ковідну 1000. Куплю якусь хорошу книгу. Якусь хорошу книгу вже купили більш як третина тих, хто вже розстався із дарованою 1000. Олександр тішиться. Після старту єПідтримки продажі у їхньому інтернет-магазині зросли майже втричі. Ми мусили значно збільшити потужність серверів, працювати понаднормово у вихідні, розширити команду інтернет-магазину, щоб виконати всі ці замовлення. Другий номер у рейтингу покупок – квитки в кіно. У кінотеатрах – ажіотаж. Ми розмовляємо з дистриб'юторами та з кінотеатрами, як київськими, так і регіональними, і дуже гарні відклики. Використовують на кіно ці кошти ковідні. Та ще й так, що ставлять рекорди. За словами голови Асоціації кінотеатрів, такої кількості глядачів ще на жодні свята не було. Не вистачало місць на поточний день. Глядачі купували квитки на наступні дні. За минулий тиждень ми зібрали всі кінотеатри за прокат фільмів майже 3 мільйони доларів. На театральні квитки свої гроші витратив кожен восьмий. І майже стільки ж купили інші квитки на вокзалі. Так, додому їздили, тому якраз на канікули витратили 1000. А от у спортзал на свята йшли не так охоче. Таких виявилося 7,5%. Але багато хто розставатися із 1000 не поспішає. Українці вже отримали понад 6 мільярдів гривень, а витратили лише 1 мільярд. Тож рейтинг покупок може й змінитися. Та варто пам'ятати, що затягувати з покупками не треба, бо ковідною 1000 можна буде розраховуватися лише протягом 4 місяців. Ірина Марків, Вадим Ривун, Валентин Белич, телеканал Інтер. Псевдомінери напередодні знову завалили повідомленнями поліційні відділки. Відразу у кількох містах цього тижня під прицілом опинилися школи і торговельно-розважальні центри у Черкасах, Миколаєві, Кропивницькому, Кривому Розі, Хмельницькому та Львові. А в Бердянську невідомий розіслав повідомлення про вибухівку у 16 навчальних закладів. Після 7 годин перевірки правоохоронці нічого не виявили. Тепер шукатимуть псевдомінерів. Їм загрожують до 8 років ув'язнення. Нагадаю, у середу через фейкові повідомлення довелося перевірити 600 об'єктів по всій країні. Здавна охайного сусіда отримав 200 гривень. У містечку Золотоноша на Черкащині вирішили привчати людей до чистоти і порядку. Там пропонують повідомляти про порушників, які викидають сміття на вулиці. Надіслав доказ злочину з дужком, отримав гроші. Місцеві жителі кажуть, це як у Європі. Та чи погоджуються на такий підробіток і як же насправді в Європі? Стас Кухарчук і Тетяна Логунова розкажуть. Порожні пляшки, пакети, бляшанки і зіпсована городина – це околиці містечка Золотоноша. Хоча картина звична для багатьох українських міст. Тут, у приватному секторі, господарі створюють стихійні звалища просто під парканами. І це попри те, що є й централізоване вивезення сміття і баки чи не в кожному дворі. А це вже район золотоніських багатоповерхівок. Біля баків теж купи непотребу. Чомусь тут мешканці елементарно не можуть поцілити у сміттєвий контейнер і складають пакети поряд. А це наче паралельна реальність. Німеччина, Берліни, такої картини, як у Золотоноші, тут годі уявити. Чисті вулиці, тротуари, навіть сміттєві баки чисті. І територія біля них. У Німеччині залишати відходи біля контейнерів категорично заборонено. Цьому вчать у школі, ще в початкових класах. Правила сортування сміття інтегрують у навчальну програму. Ну і в ЗМІ ця тема постійно присутня. Для тих, хто не знає, на сміттєвому майданчику є спеціальні плакати з інструкцією «Дивись і викидай». Ось такі різнокольорові контейнери тут стоять біля кожного житлового будинку. У синій слід викидати папір, у жовтий – пакування, у зелений – скло, а коричневий – для решток їжі. Переплутаєте, комунальні служби просто не вивезуть сміття. За систематичне порушення ще й оштрафують. А допоможуть вас оштрафувати ваші ж сусіди. Якщо хтось тут у Німеччині побачить, що ви викинули сміття не за правилами, на вас поскаржаться. Винагород чи премій за повідомлення ніхто не виплачує, а от штрафи порушникам виписують чималі. Від кількох сотень до кількох тисяч євро.
Жити, як у Європі, хочуть нині й у Золотоноші. За неохайними містянами тепер вестимуть цілодобовий нагляд. Принаймні, обіцяють у мерії. Там закликають людей скаржитися на нечупари, навіть пропонують за це винагороду – 200 гривень за фото порушника. Це буде дешевше для бюджету, аніж прибирати стихійні звалища. На даний момент ми змушені витрачати набагато більше коштів з міського бюджету на вивезення, ми його називаємо як понаднормове накопичення сміття. Але люди все одно на це не зважають і вивозять. У мерії Золотоноші подбали і про анонімність. Фото і скаргу можна скинути за спеціальним номером через Viber. Та українці, на відміну від німців, до такої ініціативи поки що ставляться з пересторогою. Не стукачі. Ні, діло не в тому, стукачі чи ні. Ну, ви знаєте, у нас просто народ к цьому не привик. У нас вважають, якщо настучали, значить ти плохой, а за границею наоборот. Та попри це, скарги на нечупар уже надходять. За останні кілька тижнів муніципальна інспекція виписала вже 50 адмінпротоколів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, телеканал Інтер. Платіжний бунт. Жителі Миколаєва відмовляються платити за комірне, бо вартість лише опалення у кілька разів перевищує їхні доходи. Та навіть за таких тарифів мешканці деяких будинків мерзнуть і вимушені грітися електрообігрівачами. В ситуації розбиралися наші кореспонденти. У Гліба чотирикімнатна квартира. Тож комунальні послуги для нього ніколи не були дешевими. Та коли отримав платіжку за грудень, вжахнувся, бо в ній побачив цифру 12 тисяч гривень. В прошлом году мені начислили по 36 гривень за квадрат, то в этом году у меня получается около 112 гривень за квадрат. Это во сколько раз разница? Если посчитать, что мне на квартиру пришло 4 с лишним гигакалорії, это больше 500 кубов газа, ну это нереально спалить такую цифру. Гліб називає це тарифне підвищення повзучим, бо й за листопад йому і сусідам виставили чималі суми. Когда нам прислали в прошлом месяце не за повний місяць, там за 20 дней плюс теплая погода, платежка была уже за общую площадь 7-800, там без каких-то копеек. Мы начали, и все соседи начали, конечно, поднимать кипиш, потому что ну, ценник нереальный. Аби заплатити за опалення, жаліються сусідки Гліба, не вистачить навіть кількох пенсій. Тож люди згуртувались і пішли скаржитись і тепловикам, і керівництву міста. Зверталися навіть до Кабміну та президента. У відповідь лише відписки. Ми звертаємося до прем'єр-міністру, который пообещал перед всем народом Украины, что тарифы на тепло не будут повышены. В этот же день мы получаем тарифы, которые в 3-4 раза выше нормы. Платежки несовместимы с жизнью. Такі захмарні платіжки отримали мешканці переважно старих будинків, де немає лічильників. У Миколаївській ТЕЦ, яка обслуговує цей дім, говорити з журналістами відмовились. Втім, на своїй сторінці у Фейсбуці повідомили, що всі нарахування законні і відповідають затвердженим методикам. Про цю ситуацію, про можливість її виникнення, тепловики знали заздалегідь. Бо методика, на яку вони посилаються, це методика була затверджена ще в середині минулого року. І вони знали, що наступний опалювальний сезон, який вони будуть заходити, для я навіть гадаю, що вони знали, про для яких домів, будинків це стане проблемою. Без перерахунків чи компенсацій заплатити за тепло люди з цих будинків просто не зможуть. Андрій Хоменко, В'ячеслав Нікіфоров, телеканал Інтер, Миколаїв. Десятки тисяч французьких учителів вийшли на протест. Освітяни невдоволені безладною політикою протидії ковіду в навчальних закладах. Останньою краплею стало повідомлення про обов'язкове тестування на коронавірус напередодні виходу із зимових канікул, правила якого змінилися двічі за останній тиждень. Педагоги запевняють, такі непослідовні дії впродовж всієї пандемії вкрай негативно позначилися на навчальному процесі і через протести. У четвер більшість французьких шкіл не працювали. За підрахунками профспілок, на мітинги у Парижі та інших містах вийшло близько 50% персоналу освітніх закладів. Ми вимагаємо більше нових вакансій у всіх сферах національної освіти – медичних і соціальних робітників, учителів, організаторів шкільного життя, вихователів для учнів з інвалідністю. Міністр освіти мав би в обов'язковому порядку найняти цих людей для боротьби з пандемією, але в останні роки не вкладено у це жодного євро. Навпаки, продовжують скорочувати робочі місця. Військові з Вірменії, Таджикистану та Киргизстану покинули Казахстан. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Почала виведення своїх сил і Росія. Президент Путін запевнив, що
Передислокування російських армійців має завершитися до 19 січня. Нагадаю, 5 січня Рада ОДКБ за зверненням Токаєва ухвалила рішення спрямувати до Казахстану колективні миротворчі сили. В Україну прибули понад 2000 вояків та 250 одиниць техніки. Їх розгорнули в двох містах – Алматы та Нур-Султані. Міхаїл Саакашвілі вперше з'явився на суді в Грузії на розгляді справи про незаконний перетин кордону. Також через свою фейсбук-сторінку він звернувся до українців. Закликав повідомити Генеральну прокуратуру України щодо тортур та нелюдського ставлення, які нібито до нього застосовують. Позаяк він є українським громадянином. Колишнього президента Грузії затримали після його приїзду на батьківщину. 1 жовтня українська влада намагалася повернути політика. Однак у Тбілісі заявили, що Саакашвілі звільнять лише після того, як він відбуде 6 років за ґратами. Цей вирок винесли у справі щодо побиття депутата у 2005 році. Британського принця Ендрю позбавили військових звань і титулу. Через звинувачення у зґвалтуванні, за яким американський суд продовжив розгляд цивільного позову. У заяві Букінгемського палацу зазначено, що принц не виконуватиме жодних державних зобов'язань і захищатиме себе в цій справі як приватна особа. Також 61-річний герцог Йоркський втрачає право називатися його королівська високість. Нагадаю, американка Вірджинія Джуфре звинувачує принця у сексуальному насильстві, коли їй було 17 років. За словами жінки, Ендрю знав, що вона, цитую, була жертвою торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. У французькому місті Пюто кожен охочий може відвідати собор Паризької Богоматері. Щоправда, віртуально. Для цього там створили спеціальну екскурсію. Більше про інновацію – Владислав Політ. У французькому місті Пюто організували віртуальну екскурсію з собором Паризької Богоматері. Кожен охочий може надіти VR-окуляри доповненої реальності та переміститися в атмосферу Нотр-Дам-де-Парі. 45 хвилин розповідей про визначну історичну пам'ятку не лише для Франції, а й усього світу. Кожен, хто надіне VR-окуляри, дізнається всю історію собору. Від моменту його заснування й аж до сумнозвісної пожежі 2019 року. Масон, шарпантьєр, вер'єр. Організатори віртуальної екскурсії розповідають, створили її, щоб нагадати людям про велич цієї споруди та вкотре наголосити, наскільки Нотр-Дам-де-Парі важливий для Франції. Віртуальна реальність дозволяє зробити те, що в реальному житті в цей момент неможливе. Саме тому просто зараз ми пропонуємо нашим відвідувачам сходити до Нотр-Даму та місць, які нині зруйновані пожежею. Ми спробували зробити це занурення емоційним, аби передати людині реальне враження від побаченого. Відвідувачі ж у захваті. Я шокована. Приємно, звичайно ж. Коли ти звикаєш, то зовсім забуваєш, що це віртуальний світ. Мене вразило те, як організатори торкнулися минулого. Тобто ти не просто ходиш і розглядаєш споруду. Паралельно тобі розповідають найцікавіші факти про собор. І роблять це дуже професійно. Дякую організаторам за таку ініціативу і Патрік Шове, настоятель Нотр-Дам-де-Парі. Він теж відвідав віртуальну екскурсію. Собор зачинений уже майже 3 роки, і за цей час його могли відвідати десятки мільйонів осіб. І поки ми чекаємо, коли його відбудують, люди можуть відвідати цю екскурсію і потім похизуватися. Я був у Нотр-Дамі, хоч і віртуальному. Розробники радіють. Їхня ідея людям припала до душі. Розповідають, працювали над реалізацією довго, бо детально відбирали фото, відео, вивчали архіви й документи. І все, щоб максимально точно відтворити собор у віртуальній реальності. І, як зазначають відвідувачі, їм це вдалося. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Майже плюс 51 градус за Цельсієм в Австралії зафіксували температурний рекорд. По містечку Онслоу на півночі штату Західна Австралія вдарила аномальна спека. Хоча, зазвичай, у цей період там у середньому близько 35 градусів за Цельсієм. Метеорологи попереджають, через таку температуру опадів вздовж узбережжя годі й чекати, тож найближчими днями в регіоні може стати ще спекотніше. Хоча згодом на жителів таки чекає похолодання.
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалої вам п'ятниці. До зустрічі на Інтері.